Сьогодні говоримо зрання про сучасне мистецтво. Сьогодні в нашій студії завітали Валентин Галімов, художник, а також Анастасія Малкіна, організаторка курсів сучасного мистецтва. Вітаємо вас! Доброго ранку! Доброго ранку! Я так розумію, що сиділи, видумали. Сєвєродонецьк не дуже розбирається в сучасному мистецтві. Треба щось із цим робити. Така була ідея? Приблизительно. Ну, на самом деле, не знаю, мне кажется, наверное, не только Сєвєродонецьк не сильно разбирается в современном искусстве. И, в принципе, я думаю, это будет полезно и интересно для многих. И здесь не было вот какой-то географической привязки. Жили бы мы в другом городе, я думаю, там бы это было точно так же уместно. Но разве что в Киеве, наверное, уже всі присутились сучасним мистецтвом. Який формат ви вигадали для того, щоб люди отримували нові знання про сучасне мистецтво? Поки що ми так, курси. Це як? Це як лекція? Це за партами люди сидять і розповідають? Ну ні, без парт все дуже свободно. От як ми з вами, хто на стульях, хто на диванчиках, може бути, хто-то і на полу присяде. Це будуть лекції і майстер-класи. Угу, і навіть є майстер-клас. Звісно. Ну, який у вас напрям, Валентина? Ну, в частності, мій самий курс називається «Артська кухня», «Артська кухня» російською. От, і там буде більш таке прикладне. Це більше до пекельного чи більше до мистецтва? Ну, мистецтво воно десь поряд там. Просто що там буде таке брудне, як це сказати, виробництво, те, що супроводжує усякий процес мистецький. Да? Там фарби, можливо, гіпс, бо буде курс з малювання олійними фарбами, буде курс з такий трохи спробуємо пощупати, як це робить. Більше там трошки скульптури, трошки малювання, все таке вкупі. І буде курс такий, де якісь основи, як можна малювати на стінах, оце, що називається стріт-арт. Ну, ми не будемо виходити на вулицю і пачкати здання, да? Ми просто зробимо такий студійний варіант, коли будуть такі площини, на яких можна спробувати поробити. Це все безкоштовно, всі матеріали все в нас вже є. Всі, хто бажають приймати в цьому участь, можуть із своїми ідеями підключитися, щось спробувати втілити, да? Або в таку форму, або в таку форму, або в таку форму. Ми будемо задавати якісь важливі теми і будемо розказувати, як це, показувати щось, якісь прості прийоми. Ну, бо в нас така ідея була, щоб усі, хто хоче спробувати себе в мистецтві, але не знає, з чого почати, і в кого вже є якісь там цікаві думки, і він хоче це якось спробувати втілити, то ми можемо разом це спробувати зробити, так? Новачків теж берете? Усіх. А ви казали, я не вмію ні малювати, ні ліпити. Я просто новачок в сучасному мистецтві. Так, в сучасному мистецтві взагалі не важливо, чи ви вмієте малювати. Ну, як з'ясовується. Багато людей можуть займатися цим, якщо вони є з фахівцями в якійсь техніці, наприклад. Да? І вони можуть через ці засоби передати якісь цікаві думки. Так? Бо сучасне мистецтво, воно більш базується на тому, що ви маєте цікаву ідею передати, так? Або якусь проблему підняти, так? Висвітити. І за якими засобами ви це зробите, це вже ваша персональна якась там лінія. Так, таке в мене одвічне питання. До речі, в фільмі «1+1» було прекрасно це все показано. Це було біле полотно, фарбу просто робив отак головний герой пензликом, просто крапав на папір на цей. І це теж було сучасне мистецтво. Чи так воно твориться зараз? Ну, если художник действительно что-то, не знаю, в этот момент чувствовал и, ну, собственно, я думаю, абсолютно каждый художник что-то чувствует, когда делает, и главное просто передать свою эмоцию всем возможным способом, и либо какую-то идею. Опять же, она может быть абсолютно непонятна в отрыве от какого-то там дополнительного текста, либо понимания вообще ситуации, в которой это делалось, либо понимания жизни художника. Когда ты все это начинаешь изучать, тогда тебе понятно, почему и что это. Если ты просто ходишь по улице и видишь там вот, да, набрызганное что-то, то, понятное дело, тебе это ничего не скажет. То есть современное искусство, оно заставляет немного покопаться и не просто воспринимать вот визуальную картинку, а
искать дополнительную информацию об этом. Чи багато бажаючих захотіли долучитися до нових знань саме сучасного мистецтва? Ми ждали. Чому находив? Ми були готові к тому, що многих там отпугнет вообще. Да і, собственно, в Сєвєродонецьке обычная аудитория всех мероприятий – это как-то одни и те же люди. В принципе, да, можно сказать, что к нам тоже пришли многие люди, которых мы уже знаем, которые приходят там на все мероприятия, но были и новые для нас люди, чем мы были приятно удивлены. И, ну, пока что за две лекции это были, в принципе, и разные люди. Мы думаем, что дальше будет больше, потому что у нас очень разные мастер-классы и лекции. Так, а кто спикеры? Можете нас трошечко познакомить, так, знаете, заинтриговать? Ну, могу рассказать про прошлых двух еще. Собственно, первый был Валентин, который немного вводил вообще в курс, что происходит и чего мы здесь собрались. А вторым спикером был Максим Лосев. Это тоже, ну, в основном все спикеры — это наши там давние друзья и знакомые. Собственно, он такой очень многогранный человек, не знаю, музыкант, фотограф, собственно, художник, ученый, он мейкер, хакер, в общем, там огромный перечень всего, и вот на стыке всего этого он, собственно, и делает свои художественные произведения. Собственно, он рассказывал про радио и вот его применение в науке и искусстве. То есть лекция была такая, первая часть была больше вот именно про науку, про физику и астрономию. Все немного испугались, да. Это как в дипломе, знаете, есть теория, а потом практика. Потом началось все интересное и красивое, поэтому так все сразу включились и заинтересовались. Валентина, ви людина, яка вже так давненько в мистецькому середовищі міста Сєвєродонецька. Скажіть, чи є в нас такі яскраві приклади саме сучасного мистецтва? Мабуть, є, просто я не дуже знайомий з усіма, хто в цій сфері. У нас є якісь художники, які взагалі не з'являються в Сєвєродонецьку, десь там в Києві або за кордоном. І не знаю, я не... Не дуже в курсі, хто чим саме зараз займається, бо зараз важко займатися будь-яким мистецтвом саме в Сєвєродонецьку. Ми тому і зробили цей курс, щоб трошки додати до нашого культурного життя якоїсь движухи. Я не знаю, дати от визначення, що це таке сучасне мистецтво, наприклад, на відміну від класики, до якої ми звикли. Ми ходимо всі по галереях, наприклад, якщо зображального там мистецтва зараз торкатися, я не знаю, там... Олія, акварель, так далі, там батіки, поз'являлось дуже багато чого. Ось давайте, як ви вже люди близькі до того, що це? І хто його творець? Можливо, навіть портрет зможемо зараз зробити. Отак вміє ставити питання. Ну так, вопрос дуже складний. Ну не знаю, по одній і той же, от якби, із там... версии, наверное, современное искусство, оно как бы заменило собой философию. Вот есть такое тоже мнение. И, собственно, вот у нас будет курс, кстати, по философии искусств. И я считаю, что это самый фундаментальный, наверное, курс, который рекомендую абсолютно всем, вот даже вообще не художникам. И, собственно, ну вот, да, сейчас современный художник, он взял на себя вот такую функцию... Именно философа, который вот скорее размышляет о каких-то процессах, которые происходят вокруг, и пытается их как-то, наверное, поднять какие-то вопросы, какие-то темы, не дать, опять же, никакого ответа на это, то есть, ну, философия не ставит себе такую задачу, а вот просто попытаться как-то... Цікава думка Валентина. Примерно так. Завантажила, та я вас трошечки. Це вже улетіло, да. Що буде у підсумку курсів сучасного мистецтва? Ну, у нас структура така, що ми перший місяць травень у нас більше лекції, другий місяць це червень у нас вже почнеться більш така робота з матеріалом, з цікавими всякими практиками. От у нас будуть два гостя з Америки, дві художниці. Одна буде показувати, в неї буде називатися це «Народна майстерня і шелкографія».
там корні з ще з часів Французької революції, коли починалося оце політичний рух, демонстрації, і прямо на вулиці робилися плакати з таких простих засобів. Ось вона буде показувати, як робиться, ну, там шелкографія, це такі печать плакатів, або на одежі можна печать робити. Ось буде показувати такий курс, обучать, як це робиться. Ну, а друга художниця буде розповідати про фільммейкінг. Це там також з чотирьох частин буде складатися. Там дуже складно, я не можу це передати. Це нам дуже цікаво. Трошки заінтригувало. Так, і тоді ще у нас буде курс ось Насті Малкіної з Євгенієм Королєтовим з анімації. Теж там. То ви мультик робите? Пробуємо. Вау! Що ще там у нас цікавого такого? Ну, от, собственно, курс по філософії такое. Буде. Тобто там вже буде більш таки практично. Це червень. Зараз ми трошки підготуємо. Да, оце травень. Достатньо довго тривало, мені здається, ну, має вистачити часу. Ну, на самом деле, многие вещи, например, как анимация, также у нас будет еще курс по генеративному искусству, это вообще что-то на грани с программированием. И человеку, конечно, с абсолютно нулевыми знаниями там, и незнакомым даже с компьютером толком, ну, будет, правда, очень тяжело там за 4 занятия это все сделать. Поэтому там, наверное, будет нужна чуть более подготовленная аудитория. Но в целом, ну, 4 занятия, это, конечно, так, на грани. Будем очень стараться что-то успеть сделать. Так, треба нам встигнути потрапити, бо мені здається, після такого анонсу реально дуже багато людей захоче відвідати ваші заходи, бо вони такі дуже, дуже різнопланові насправді. Кожен може щось знайти для себе. Ми з Микитою будемо згодитися. Ні, я піду на фільм до американської волонтерки. Мені вже сподобалося. Дякуємо, що ви сьогодні були разом із нами. Дякуємо, що поділилися, проанонсували. Я бажаю вам успіху, аби все пройшло на позитиві і від того був зиск усім. Обов'язково. Друзі, нагадую, з нами в студії був Валентин Галімов, художник, та Анастасія Малкіна, вибачаюсь, організаторка курсу сучасного мистецтва.